Внаслідок вранішнього удару окупантів по центру Харкова постраждали португальські журналісти. Як розповів керівник Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко, знімальна група телеканалу RTP зупинилася у місті по дорозі до лінії фронту на Донбасі, а перед тим іноземні журналісти планували також заїхати у село Гроза, де вчора внаслідок російського ракетного удару загинуло понад 50 людей. Португальці не отримали поранень, але вибухова хвиля розбила скло в автомобілі. Разом з португальцями був український продюсер Андрій Коваленко. Він розповів, що ракета прилетіла майже в готель, де часто зупиняються представники ЗМІ та міжнародних організацій. Крыша все, погнала.